Майже половину своєї військової техніки втратили деякі українські підрозділи від 24 лютого. А загалом наші технічні втрати від 30 до 40% цього тижня. Цифри озвучені уперше представником командування Сухопутних військ України. Втім, і втрати росіян неймовірні. Лише за останні дні українці потопили ще один корабель. Буксир із ракетно-зенітним комплексом «Тор» на борту, який віз загарбників та їх зброю на острів Зміїний. Знаходити цілі допомагає розвідка. А інтернет-розвідники продовжують збирати факти, інформацію, дані про злочини росіян щодо українців. Ексклюзивні матеріали, які просто вражають, отримав Артем Куля. Штамп на депортацію. Як окупанти облаштували фільтраційні табори для українців? Кожен день по 300 чоловік заїжджало, 300 виїжджало. І які звірства там чинять? Жінок гвалтують за графіком, наприклад. Чоловіки за графіком б'ють. Факти тижня отримали ексклюзивні дані від інтернет-розвідників, які розшукали та розсекретили місця, де утримують українців. Фільтраційні пункти, фільтраційні табори та фільтраційні тюрми. Таку негласну класифікацію нині розробили для позначення місць, через які проходять тисячі українців на тимчасово окупованих територіях. Скільки їх та що там відбувається, ми здобули шокуючу інформацію. Це Маріуполь, середина березня. 19-річний Артем Кищик фільмує, як його будинок розносять на цеглу. Коли в будинку вже неможливо залишатися, хлопець разом із матір'ю вирішає на виїзд із міста. На автобусах вивезли по цим лагерям. Їх, на самом деле, як я зрозумів, много по всяким, всім городам. Там Донецьке, Старобєшево, Новоазовське. Ще, уверен, є дофіга. Їх привезли у Новоазовськ, де протримали одну добу в будинку культури, після чого перемістили у Старобєшеве. Там вони провели ще 4 дні. Ось так, сплячи на стільцях в актовій залі, сотні людей чекали так званої фільтрації. На полу спали. Що ще там? Туалет такий селянський, кабінки на 600 чоловік, 2 кабінки. Кожен день по 300 чоловік заїжджало, 300 виїжджало, приблизно так. Там по 4 автобуса приїжджало кожен раз. Мета фільтрації – знайти ворогів режиму. Про це в одному з російських відео пояснювали самі окупанти. Помагають виявляти членов националистических батальонов, которые после начала спецоперации подались в бега. Гражданин сдает свой телефон в добровольном порядке сотруднику полиции, который в его присутствии читает переписки, смотрит, в каких группах данный гражданин сидит. Допити проводили в райвідділках поліції. Артем, розуміючи, що його може чекати, завчасно завантажив всі дані в інтернет і видалив їх з телефону. Они начали спрашивать, знаешь ли ты кого-то своих знакомых, и кто-либо воюет из твоих знакомых казаков. Я говорю, нет, не знаю, никого не знаю. Взяли отпечатки со всех пальцев, сфоткали по разным ракурсам. И все, по сути, я просто подождал, пока мне придет тут бумажка распечатанная. Ось так виглядає так званий документ про фільтрацію. З ним Артем із матір'ю виїхали до Росії, а потім до Фінляндії, де зараз і знаходяться. Але так, як їм пощастило, далеко не всім. Ті місця, де опинився хлопець, умовно називають фільтраційними пунктами. Ось один з таких, який влаштували прямо в гіпермаркеті Маріуполя. Тут проходять освідчення лиця, які приходять сюди. І тут вони відповідають на питання причасності вооруженим формуванням України. Подібні фільтраційні пункти зафіксовані у Нікольському, Безіменному, Мангуші і Докучаєвську. Донедавна був у Ялті Донецької області. Але окрім них є ще й так звані фільтраційні табори, або, так би мовити, колонії. Серед відомих – у селищі Козацьке та тому ж Безіменному. Приміщенні школи і клубу. Значить, що там відбувається? Там знаходиться десь порядка на сьогодні 3-4 тисяч маріупольців. Там виключно чоловіки, вони там вже майже 2 місяці, на сьогодні буде там з копійкою. Вони навіть наче пройшли фільтрацію, наче, але їх звідти не випускають, іноді залучають до робіт всіляких, там, типу, благоустрій території селищ, тримають в таких собі умовах.
Це відео зняте у таборі в Безіменному. Люди сплять на підлозі у шкільних класах. В холодну пору року майже всі важко хворіли. Ось таку їжу дають у кращому випадку. От в таких условиях ми живемо. На полу, в сарачі. Санітарія повна. Умывальник один на всю толпу. Туалет вообще находится на улице, в который невозможно зайти. Режет глаза. Вчера сюда вывезли человека с туберкульозом. Коли цей запис розлетівся по інтернету, його автора, так звані ДНРівці, засудили на 10 років. Коли не пройшла людина фільтрації, причин може бути безліч. Помічений там на акціях протесту, скажімо, має зв'язки чи мав друзів, знайомих, навіть десь спільна фотографія, чи якось перетинався з колишнім військовим, з нинішнім військовим. Це все може бути підставою для того, щоб тебе затримав. І ось там тримають в цих колоніях і так далі, в цих таборах, можуть катувати. Можуть умовно це судити. Де ж знаходяться ті, хто цю фільтрацію не проходить? За даними радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, їх доправляють у так звані фільтраційні тюрми. Про дві таких відомо точно. Це Волноваська колонія неподалік від Оленівки і Інаківська колонія суворого режиму, де зараз начебто тримають волонтерів, активістів, правоохоронців та колишніх військових. Розмова з людиною, яка звідти вийшла, це майже доба. І це отаке з істерики в істерику, там, ну, це страшно. І там відбуваються страшенні речі. Це справжні концтабори. Там жінок гвалтують за графіком, наприклад. Чоловіки за графіком б'ють. Постійно ж забирають, там людей просто ламають. Нещодавно росіяни розконсервували і інші колонії, які, ймовірно, стануть катівнями для українців. Так, абонентам окупаційного мобільного оператора в Донецькій області прийшла розсилка від так званого Мін'юсту ДНР, де їх запрошують на роботу у Волноваську, Єнакіївську та Макіївську виправні колонії, а також у Донецький слідчий ізолятор. У Херсонській області міжнародні інтернет-розвідники зафіксували, що окупанти перевели всіх ув'язнених з Дар'ївської колонії до Херсонської та Голопристанської, перед тим запросивши їх особисті справи, щоб виявити тих, хто може співпрацювати з росіянами. За останніми даними, Росія створила близько 20 фільтраційних таборів і в'язниць. Тобто абсолютно всюди, куди заходить окупаційна влада, вона одразу починає фільтраційні процеси. Вона одразу намагається перевірити людей на лояльність до себе. І якщо на початку широкомасштабного вторгнення ці процеси були, ну, такі не дуже, можливо, зорганізовані, то з часом це набуло абсолютно системного характеру. У тих же, хто з цією лояльністю миритися не хоче, варіантів небагато. Виїхати напряму до України з окупованих територій шансів практично немає. Відтак люди намагаються втекти через Росію. Ну, підганяють автобус, вас саджають туди і ви їдете. Але вам не говорять навіть, куди вас везуть. Тобто ви можете виїхати з України і опинитися, скажімо, там в Ростові, в Ростові-на-Дону, в Таганрозі, ви можете опинитися десь на Сахаліні, я не знаю. Ну, тобто немає абсолютно, вам не повідомляють. На цьому відео окупанти вивозять людей із Харківської області і привозять якесь наметове містечко, яке нагадує фільтраційний табір. Ексклюзивно фактам тижня міжнародні інтернет-розвідники, які вирішили залишитись анонімними, повідомили, що це знаходиться у Бєлгороді. Вони встановили це по ось цій будівлі, яку з іншого ракурсу можна впізнати на відео з нещодавнім візитом в цей табір російського актора Георгія Дронова. Мені хоча б немножко вдалося їх як-то розслабити і як-то, ну, збросити стрес. Надпис «Картен» говорить про те, де саме розташований цей табір. Це ж підтверджує мотоспортивна куртка чоловіка на цих кадрах. По сукупності цих даних інтернет-розвідники встановили точне місце знаходження цієї локації. І таких таборів, за їхніми словами, встановлено сотні. У нас надходила інформація про фільтраційний табір десь на кордоні з Естонією. Потім ми її уточнювали. Ми ретельно перевіряли, нема. Дійсно, там посилений контроль на самому пропускному пункті російському, навіть за участі ФСБ, якщо бачать український паспорт, ну,
фактично майже там другий рівень фільтрації. За останніми даними, кількість депортованих до Росії українців перевищує 1 мільйон людей. І далеко не усіх є кошти повернутися в Україну через Європу. У багатьох немає закордонних паспортів. Скільки ж людей у фільтраційних тюрмах і таборах, залишається тільки здогадуватись. І чіткої процедури, як звільнити їх від окупантів, поки немає. Для того, щоб починати процес, наприклад, перемовин щодо обміну, да, фактично, ну про обміну кого? Вони скажуть, ну, нема таких людей. Вони кажуть завжди, давайте списки. Списків нема. І в нас їх просто не може бути. Депортація українців до Росії та фільтраційні тюрми – абсолютно протизаконні заходи. І в деяких випадках вони нічим не відрізняються від фашистських концентраційних таборів. Це частина російської політики – зламати волю українців або їх знищити. Тож відповідальність за ці злочини має бути найвищою. Над пошуком фільтраційних тюрем сьогодні працюють сотні інтернет-розвідників по всьому світу. Вони по крупицях збирають дані місцезнаходження катівень українців, які ми поки що не можемо публікувати. Однак сам факт цього розслідування точно говорить про одне – Росії не вдасться приховати скоєне. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».